штатів, він пішов, купа ХП, він біжить, всіх вбиває. Так може спрацювати. Але може спрацювати так, що він лайн трохи програв і вже не повертається в рог. Хоча швидкість фарму в Мібу, вона завжди була непоганою. Завжди була непоганою, що він може триматися по фарму хоча б. Так, да, це правда. І... А, про віху ще кажуть. Віха, нутил. Ну так, а, віха, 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 віха. Так, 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 так. Забув. Нутил просто це більш олдскульне, ніж віха, тому що це він починав спочатку на біпу, всі дивувалися, як а, він так, на так. нього грає. Я бачив декілька ігор Юми на цьому герої, і бачив, як він інколи через манту грає, знаєш, ти береш собі манту, ілюзіями заводиш, на ілюзії ти пешишся міпарями, сетапиш кіл, і я інколи такий, ага. Тут можна на герої і так грати. Бо я коли та ні, ну це грав... занадто багато треба ні, ну від да, гравця. Бо я коли грав на міпо, то знаєш, ти так, ти коротше... Абіолог? Ні, ти що робиш? Ти не качаєш ульту. Щоб простіше було? Щоб простіше було, так. А потім, коли в тебе з'являється другий міпар, то ти, знаєш, через автоатаку, через шифт проклікав по кемпах в лісі, він щось там фармить, а ти основним героєм. Ну це вже непогано. Вже непогано, коли ти кемпи. От, ну... І в мене все. Колись він був, хтось на стрімі замовив, я просто ну, всіх обрав, і ходив натиснув, і нормально. Я так Warcraft 3 грав. Красава. У мене приблизно ось таке саме виконання було в Варіку в 3-му. Добре, будемо дивитися. В будь-якому випадку цікаво буде спостерігати за цим героєм, але ліворуч надзвичайно сильний драфт. І як на мене, дуже багато героїв, які досить так непогано закривають цього персонажа. Сама по собі навіть Медуза, да? Якщо про неї казати, її Стоун Гейс, які будуть заморожувати цього героя, загально те, що вона буде видавати дуже багато АОЄ демеджа по персонажах, буде непогано, можливо, поратись з цим персонажем. І насправді лінії дуже такі неприємні. Медуза, Енчантерес, Візаж плюс Нюкс, ну... Важко проти цього стояти. Нюки гарні дуже, але от знову Air Spirit на міді. А ти скептично дуже до нього ставиш? Коротше, я бачив вчора Ебізієма, що він непогано на ньому відіграв, я б навіть казав, гарно відіграв, але я вже казав, що для мене це герой рулетка. Ну, він такий, що от якщо в нього не пішло, він потім не повертається це в гру. Правда. Він просто перетворюється в саппорта четвертої позиції, ще одного, навіть не оффлейнера, а от прям саппорта четвертої позиції. І його немає. А ворогов може бути міді, який просто буде йти, от якщо в Шторм Спіріта не піде, він може камбекнути. Йому треба там один-два рази гарно зайти в бійку, когось якихось саппортів з'їсти, і він повертається. А можливості в нього на це є. І тому я не можу казати, він мені не подобається як стабільний герой, от коли грає стабільна команда, от ти прям чекаєш від неї перемоги, і що вона обирає Air Spirit'а, мені не подобається. Тому що я вважаю, що цей герой не зовсім стабільний. Він не завжди може повернутись. І переграти. Флай-флай. Який він сьогодні? Флай-флай чи він флу-флу буде? Зараз побачимо. А він же ж своїй команді одну гру на Медуцьке прям засолив, да, на цьому івенті в нього було. Ну, пам'ятаю, про кого вони точно грали. Він був флай-флаєм. Інколи він може бути і... Да, флу-флу інколи повертається, це правда. Флу-флу повертається. Я пам'ятаю його з часів ще антімагу, коли він мог всолити гру і зруйнувати, коли в нього був фул-фрі-фарм. Там неможливо програти гру, і флу-флу каже, почекайте. Я пам'ятаю, коли він на Воїді починав там щось 7-0 лінію, мав топ-1 нетворс, випереджав ворожий кірі на 5000, а потім Хроносфера чомусь ставиться не ворожий герой, а в його тіммейтів. І ставиться в його тіммейтів, коли у ворожої команди є там снепка якась, знаєш, і ти такий, ой, guys, sorry. І чомусь гра програється. Тому так, да, флу-флу інколи видавав перли. Але за це ми його і любимо, правильно. Не можу прям сказати, що в мене до нього кохання якесь є, але якщо він створить якийсь мем-момент, я, ну... Посміюсь. Зевим він не буде. Так. Турніру цьому інколи не вистачає. Йому намагається розмінятися по ресурсах, але... Ну, але з боку і важко. Там армора, вибач, в Нікса вже 5 армору і важко його вбивати. Та й мі по другого рівня він не дуже. Вбивач поки що. Так, ну він поки фокусується саме на фармі. Я загалом не думаю, що Міпарь це той герой, який прям дуже агресивно полюбляє грати на лінії. Він може дозволити завдяки своїм статам дуже непогано в плюс розмінюватися. Так, але скоріш за все не з ізілайну. Угу. Він же завжди був на міді в нас, тому що він дуже швидко отримує рівень і вже з цим іде, може і гангати когось, або йти на фарм. Ну, а з Ізілейну що в нього? В нього там звичайний рівень буде, він буде з Ніксом разом кач робити.
Так, в нас знову пауза. Що сталося? Так, нам показують, що панго граючий з Брейсер. Ну, а що пробиш? Зараз така мета, по-перше, аркани коштують більше, і зараз якось треба тримати лайн тобі. Ну, звісно, разом з GGBet, друзі, наш офіційний спонсор, вибирайте собі переможця. Але якось на лайні треба стояти, і нулік він рятує. Зараз нулік, ну, якщо в тебе якийсь нюкер, він тобі прям, ну, треба. Так, да, це імбовий артефакт, я погоджуюсь з тобою. Аркани дійсно стали дорожче. Деякі керрі збирають собі все одно арканчики, як і раніше це почали робити, типу, коли мета оця от з'явилась. Але на офлейні дійсно інколи тобі дуже важко дібратися до цього предмета. І ти просто хочеш взяти собі. Ну, я візьму собі стати і буду просто на статах цих стояти, буду нормально себе почувати. Я на Рікі купую, неможливо грати на ньому зараз без нуліка. Ну, просто не вистачає. А для цього як грали на герої? Брали ж просто банди і патені, і вистачало? Ну, скоріш за все так, але зараз, ну, я не знаю, чому. От ти бігаєш, ти там блінк-блінк, смок, і ти все. А, ну, і діфуза ти ще натиснув, і в тебе немає мани. Бо діфуз раніше ще і манокости не мав. Так, а зараз, я кажу, ти натиснув на одного героя от нюки, і ти такий, а все, немає. В тебе хп реген гарний, але ти на лайні не можеш стояти просто булкою, тобі треба постійно там стрибати ворожого якогось саппорта. І тобі нулік треба. Тут Нозіло напало дуже непогано, намагається його вбити. А мабуть, вб'ють його? Слухай, йому тут бігти немає куди. А де його саппорт? А він пішов або на стаки? Так, скоріш за все, він стаки робить зараз. Чи ні? Чи він просто пішов? Під руну пішов? Під руну пішов? Так, пішов під руну. Але історія в тому, що, я правильно розумію, це ж написано, що копі забрав собі руну води, да? Тобто два саппорти перемістили сміт і нічого не зробили. Ну, нічого, буває. Як то кажуть. Наступного і він, разу, які стаки він сам... О, це почалось. Це от в мене була гра. Денюк, на нульовій хвилині. Ні, просто розкажу, да, от як відбувалося в мене от в грі. Я беру собі офлейн. Ну, ми дивлюсь, мене з'явився нюкс, ніби нормальний герой, ніби новий, ти ж ніхто не збирається. А потім дивлюся закуп, базіла 3 кларіті. І думаю, блін, щось не те. Мабуть, стани буде спамити. Щось не те. Скоріше за все, на стани. І проходить 10 секунд, і мейнфлеєр чомусь вкачується. Так. І ти його вже не бачиш, так? Я його і не бачив. Ні, я його і на лінії не бачив. Я ж кажу. Він вже отут знизу під Т2 на кінці чекав пачку, яка заспавнить. Знайома ситуація. В мене було прям те ж саме. Я такий, о, пішов. А проти мене, як завжди, там якийсь дазл плюс фантомка. Ти такий стоїш, о, зараз буде лайн. Зараз буде лайн. Ні, проти лінія, проти мене лінія була морф-тренд. Дуже приємно. Ну, підійшов до кріпа, повернувся в таверну. Тичка 90 і 72. Так, тут знову зачепили. Знову зачепили і знову, скоріше за все, будуть вбивати. Інча не витримує таку шкоду, ну тут багато героїв прийшло. Тому ще й кентавра, скоріше за все, вб'ють. Ну, щось прям наунс дуже непогано починають поки. Ми бачимо 35 на 8 штурма. Я б тут більше казав, що якось погано IG починають. По-перше, Бобока, хоча до нього зазвичай питань ніяких немає. Це, мабуть, ну, одна з найкращих четвірок колись була, але зараз ми бачимо... Ну, мабуть, він каже, я соло потім на Ніксі гру зроблю. Зараз я догончик зберу, почекай, тобі, ну, десь 15 хвилин тобі треба на лінії протриматись, і я піду їх всіх вб'ю. Зараз... А йому ж треба ще оцих мелких кріпов якось вбивати. Це не дуже швидко. Слухай, непогано він так зробив все. Так вб'ють. Ліліс, до побачення. Тут насправді міскомунікація вийшла, як на мене. Бо Леліс зайшов блочити, вбивати Нюкса, а Флай тупо забив на це і пішов на руну. І через це Нюкс просто його заколупав. Скажи, сам там якось. Ага, з Нюксом з Бобокою не зможеш. До речі, знаєш, в мене якісь флешбеки, я от дивлюся, Флай прийшов от в колектив Наунд, да? Але чомусь, ну, я там нещодавно бачив, як вони фпшили шторма. І це щось, ну, мені нагадує деякі флешбеки з Evil Geniuses, чомусь починає з'являтися, де бідного Абеда змушували кожну гру грати на фп штормі. І щось в мене таке відчуття, що Копі теж сигнатурний герой шторм, і в майбутньому ми будемо бачити, як йому тупо фпшить цього героя, щоб він тупо бігав і щось робив. Ну, не в бані. Ну так. Можна на штормі пограти. Так, тут бійка за руну досвіду. Між тімейтами, до речі, якщо... Ну так, хоча... Так, реально забирає візаж собі. А, вони просто на двох поділили в Нюкса, дійсно, експи взагалі немає. Ну, друзі... З одного боку він залишає з візажа самого, і тут повинен отримати більше досвіду на лайні, але те, що його вбивають, це, ну, така собі новина. Тут загально якось щось я дивлюся.
Мені здається, от ти сказав Зейра Спіріта, але я вважаю, що і Візаж — це той герой, який, ну... Ну, це те ж саме. Це ще один герой, який... Але Візаж може, якщо в нього гра вбивці не пішла, він просто починає збирати аури. І хоча б щось може зробити. Луфлу... Буде помирати. Ну, скоріш за все, так. Дуже боляче йому. Дуже довго живе цей герой, а ми бачимо. А Панго буде збирати діфуза? Тут не... І тут Ерспіріт ще загинув. Боже. Соло 4. Я от про це кажу! І от зараз ми бачимо вже, в нього Нетворс там десь останній серед героїв, саппорт, які фармлять. Він знову саппорт. І повертатися в гру буде дуже важко. Ти з Медузою зараз фаст-гру не підеш. Ніяк прям не підеш. Візач, він не проти піти. Але в тебе Нікс. Нікс що каже? Я чекаю шостого. Під шостого я нікуди не піду. Потім з Віндетою я ще зможу пограти. Ну вони зараз знайшли Трента, повинні його вбивати. А що там, печеньки немає? О, Тор Спіріт. Да. У Ему залишають вбивство, щоб він хоча б трохи повернувся. Петерейндропи, ботл. Ще 200 хп. Так, да, я би на Пангалєрі діфуз тут брав. Я не бачу, діфуз там щось. Діфуз виглядає проти Медузи дуже гарно. Ти проти Медузи, проти Інчі, він просто гарно працює. Проти Нікса. Воно все непогано. Цікаво, Юма намагався вийти вниз, ви бачили, да, активно розіграти, вбити Медузу спробувати, але вона дуже непогано сховалася під тавер, дайвити вирішили, що не треба. Ну і пішов він просто далі качатися. 4400 в нього нетвор зараз. І я знаю, що цей герой в гарних руках, да, в руках майстра, скажімо так, буде зараз не, ну, просто неймовірно великий. Ну так, да, він Візача, скоріш за все, зараз вже може з'їсти прям соло, якщо стрибне на нього якось. Ну, зараз стрибнути неможливо. Трохи інакше грають на міпо, збирають йому стати одразу. А, о, тут знайшли спроба вбити. Це не спроба, це вбивство. А ти пам'ятаєш, коли в нього збирали не один Драгонленс? Да, пам'ятаю. О, це була мета. Прикольна мета була. Дуже боляче було. В... Ну, боліло дещо. Дуже сильно. Ну, мені не дуже подобається мій парі. Тому що зазвичай на моєму рейтингі на ньому граю тільки бустери. Або за ти тебе трікатіп, який просто... Мені здається, що на моєму рейтингу... Тільки бустери? На міпо теж тільки бустери грають, я тобі так скажу. Просто якісь, ну... Не можу в ефірі це слово назвати. Ну, прям такі пришелепкуваті, скажімо так, люди. Тому так, Ганнер, ти перш це використовує свій ультимейт. Копі вже попереду, як ми бачимо, нічого не боячись, стрибає на цього візажа, вбиває його миттєво. Так, ну, він і... зараз Верспіріта ще стрибне, тому що Пангу... Та ні, це, скоріш за все, кінцева зупинка. Я вважаю, що вони вже, ну, от 10-та хвилина, вони вже програли. Це піхоронне бюро. Піхоронне бюро? Так. Подзвонили. О, інча, спробуй вийти. Але тут треба допомога трохи, хоча б от Гуннера. Так, чіпляють і вбивають. Та, головне, це піхоронне бюро. У вас тут китайська команда завалялась. Торі, схоже, 1-0. Треба вивозити. Треба вивозити. Ну, 4000 переваги і просто... Медуза то гарний герой. Та питань немає, але Медузі треба ще 25 хвилин пограти. А де їх взяти, ці 25 хвилин? Ну, їх немає, на жаль. А цей герой зараз прийде з діфузом до неї і буде дуже швидко їй пояснювати, що, ну... Не такий він гарний. Ні, не такий ти вже і контрпік. О, діфуз є. Да? 10-та хвилина. Це офлейн Пангольєр. Це офлейн Пангольєр. Медуза така, а що? А як це грати? Скажіть, будь ласка. Це ви зараз побачите, як він шваклі-баклі буде в нього натискати. Це взагалі ховайся. Ти нічого не зможеш робити, просто герой. А ну, разочок бахне в голову шаблюкою. Ще не приїхав. А. Ну, по кріпах. Бахнем. Ну, зараз, так, да, зараз, як тільки приїде діфуз, то все. Я не знаю, Медусі треба потроху вже звалювати кудись вверх. Так вона зараз і буде. Вона зараз один раз побачить його з діфузом, один раз отримує шкоду від нього і каже мені. Головне, щоб вона встигла вийти після цього, тому що тут може шторм якийсь доєднатися зараз, 6-1, і вони вб'ють. Так, ну Зіл і Олі намагаються забрати вежу, точніше не розмінятися, забрати вежу ворожу в топі, їм вдається це зробити. Це непогано. 3000 за наунс. Перевага трішки зменшилась, тобто намагаються зараз IG якимось чином знайти. Це за рахунок вежі, скоріш за все, яка впала, да. Вони трохи відіграли, але я не думаю, що це надовго, тому що зараз на ботимі також... Вежа впаде. До речі, прикольно. Я дивлюся останнім часом, Копі саме от завдає якусь тенденцію того, щоб не збирати Вічблейд на шторма, а бере собі рашить Каю в кожній грі. Прикольно. І йому дійсно вистачає демеджу навіть з цим. Так, там шторм стрибує кудись. Ага. Він просто йде за руною хасти знизу. Я вважаю, що в нього тут гарна підтримка, він може собі дозволити це. В нього дистанційно може Леліс долучатися до вбивства постійно. В нього там тренд. Ага, Луфлу.
Поїхали. Ну, треба виїхати. Да, не вб'є, він, не вб'є. Він побачив телепорт, вирішив, що не треба йому тут з дуже гарним нетворцем загинути біля ворожого Т2 і подарувати можливості там якомусь йому повернутися в гру. Тому виходить. Стягнув на себе героя, відійшов відразу миттєво, продовжує просто качатися. Та Міпо, скоріш за все, каже, що в нього все гарно, темп шалений, нетворс перший. І він каже, чому, ну, нам, мабуть, не треба, зараз беремо айтеми, які мінімально треба, щоб піти. Вб'ють Рошана, тебе тут. О, він зачепив. Ну, от, про те, що я казав, що просто дистанційно в тебе допомога від Снапфайра, яка просто знищує там інча. Та й там будь-який герой би загинув зараз. Вбираю любого, мабуть, і Медуза б загинула. Бо? О, Бобока шостого. І одразу дагер. Мабуть, нам Бобока щось покаже. Ну, ми ж... Ну, це такий, так, да, там і в аналітиці піднімали цю тему. Загально там теж на Нюксаж збирали раніше зазвичай дуже часто ці от Юла, Блінки, Аганім рашили деякі взагалі, бо дійсно дуже сильний предмет. Ну і Аганім було така мета, коли його прям не могли вбити. Він заходив, це він виглядав як зараз, мабуть, якийсь Синт-Кінг з Бладстоуном. Те ж саме, тільки від Нюкса купа шкоди. Постійні карапаси, постійні імпейли, манеберни, там нічого не зробити проти нього, тому була така мета дійсно, але зараз мені Блінк не дуже подобається. Це ще один айтем на початок бійки, але в бійку вони і не збираються, тому що Медуза каже, мені ще купа часу треба фарм. Ну, мабуть, чотирьох підуть. Але проблема в тому, що в Наунс 5 героїв готово зараз в бійку зайти вже. Ну, тобто, скільки там залишилось Міпарю до того, щоб він приймав участь в бійці. Всюду встигає 10-го рівня. Це в нього Ганім вже майже готовий, правильно? Так, да, в нього Ганім майже готовий, і в нього наступним одразу діфуза будуть. Два дракона заспавнилось. І вони обличчя руйнують, да. Да, він дуже швидко зрозумів, що краще так сильно не бичити на них. Треба отак от потроху там стрейфитись, набиратися нетверс таким чином. Так, ну все, зараз все доб'є тут. Рівень в нього буде 12, я так розумію, після цього всього. Величезний міпарь, просто величезний. І що з ним зараз робити? Де я дивлюсь? А Панголір теж! Так, вони понад два дні, в них все дуже гарно. В них все прям дуже-дуже гарно. Якщо вони не О, Весел з'явився на Верспіріті, саппорт, чверті позиції. Вітаю вас. О, знайшли Штарма. Зараз справа буде вбити його. Влучають. Всі, що треба, Спіріт поруч, б'ють. Так, так, так. От Нікс, він зайшов в бійку, купу грошей отримують, і причому отримує їх Спіріт. Копі повинен бути ну, типу, саппорт повинен завжди грати з ним. Він повинен грати завжди з саппортами. Він да, в нього кає, в нього кає, в нього ХП не вистачає. Я не бачив, що в нього за нейтралка. Але ХП йому, звісно, буде не вистачати. Його постійно буде знаходити Нікс та вбивати його. Флай-флай. Що в нього тут? Манта Стайл зараз вже буде. Непогано, непогано. Манта готова в героя. Ну, поки, я так розумію, IG фармлять, Наунс добирали свої предмети, але ну, так, все. Є? Ганім мабуть, спроба готовий, зараз да. Піти зруйнувати вежу. Шторм прям стрибає першим, цікаво, хоча в нього жодного сейф-айтему немає, окрім Трента поруч, ну, все-таки. Ну і руйнування вежі пішло. Вежа впала, йому вже летить вниз, буде тепер тут фармити. Так, да, тут міпар встигне всюду. Да, і з'явиться в нього діфуза, це наскільки важко буде грати Медузі, якщо в неї стрибає одразу два героя. Емо, а що він тут шукає? Рунди досвіду тут не було. Віжен? Він до 21 хвилини хоче тут постояти. Трохи залишилось. Да, трохи залишилось, хотів поділити. Чаю можна зробити. Тим паче, це капітан мод, тобі ну, бан не дасть. Ліп не дасть. Можна спокійно робити все, що... І знову один герой в топі показується, це Панголір. Тепер він може підставитись. Але нібито відчув цю ситуацію, відходить, стає ближче до вежі, але все одно його можуть зараз... 1500 хп, я думаю, проб'ють. Проб'ють, скоріш за все. Так і є. Якщо він вийде,
Його чіпляють втрьох, то вб'ють. Карапаси. Стрибнув. Не вийде. Так, вбивають його. Ну, вони якось не дуже обережно грають проти Нікса. Да. Хоча вони знають, що Нікс вже є, Нікс вже в гру зайшов, це Шторм побачив, і він такий, ну окей, не бачимо Нікса, а ви його завжди не будете бачити. Тут або збиратися в п'ятьох, або вирішити, що постійно буде якась жертва на мапі, яку віддають Ніксу, яку будуть з'їдати. Або створювати собі зони фарму під Вардемі. Це також... О, я про цього візажа казав. Якщо гра не пішла, просто збираєш пайп, Крімсон, і кажеш, я звичайний трійк. Щоб... Ой, там Аркін Руна збирає собі все ж таки Enchantress, але вдається вбити Нюкса, вдається підчепити ще й Ема. Дуже гарно флай зайшов в нього, щоб він не зміг вибігти звідси якимось чином. А так там ще і візажі чіпляють. Mm. Там мани не залишилось, але поруч Панго, він поїхав, зараз буде ДТП. Знайома ситуація. Ти візажа відігравав? Так. Да. Відігравав візажа. Не до кінця, правда, за косплеїв, але я намагався. Так, ну що, заходять чого зараз... Чого не до кінця? Ти трохи побив в таверні і повернувся. А, ні, ну це ж правда. Так, заходять відразу на Рошана. Юма повинен спокійнесенько його забирати. І це буде міпо 18-ї хвилини, 12 тисяч нетворса. З чим? Правильно, з Аєгісом, з подвійним життям. Аєгіс, діфуза і все, що треба є. Ну, так, важко. Слухайте, щось вони тут планують на Айджі? Та ні, а що вони планують? Що вони планують? Там Нікс прийшов, але все. Вже занадто... А, Аєгіс віддали, до речі, турму. Зверніть увагу, і на Юму відразу нападають, намагаються його вбити, але він збирається в мега-міпо. Панагалір поки що живе, Шторма теж не має якось вбити. Він вийде. В нього мани достатньо, він тепер натис. Скоріше за все, Панго віддають, якщо в нього ескейпу немає. Ескейпу в нього немає, він залишається. Ну, вирішили, що це нормально. А Леліс ще тут! Я думаю, все одно байдуже. Загально. Але от єдиною проблемою є те, що Медузка то дуже непоганий нетвор зараз має. Виглядає як флай-флай повернення. Там він собі ще й флейчик бере. Йому треба. У нього буде манта, батл. Мідасік пішов. Да, і розпіріт вже на камбукічах. Мідасік пішов. Ой. Емо повернення. За руною хоч. Краще було вже з нього починати замість весело. Ну, це, до речі, правда. Вже більше б грошей було. Або блейдмейл на кач треба було. Іро. Цікаво, в інших спіритів грошей і на Мідас не вистачало. Блін, кого ти ще хейтив з героїв? Я не пам'ятаю, які з'являлися. А, Рубіка, точно. Ні, в мене до Рубіка питань на професійній сцені немає. Тільки коли в мене на четвірку приходив цей з фейтболтом, в мене отут декілька питань. Я не знаю, ну в мене не щастить. Мене просто не щастить. Я бачив, що є Рубіки, які грають дуже гарно, але в мене це завжди, от якщо до мене приходить Рубік, то це означає, що проти мене буде Undying плюс якесь там ще Урса. І ти проти приходиш з Рубіком, він, по-перше, ну, одразу пішов три рази, загинув, і це такий гарний початок, продовжуй. І вже грати не хочеться взагалі. Ну, в мене бажання немає, як тільки я побачив Рубіка, я вже такі наступні півгодини пройду, ну, дуже гарно. А в професійних Рубіків питань нема, вони знають, для чого вони його обирають, як вони будуть їм користуватися і все інше. Ти що, на штормі взагалі? А, він хоче Шраут собі взяти. Цікаве рішення. Ну, це, по-перше, дуже багато додатково мани. Штурмую завжди не вистачає. І Шраут мені у цьому подобається. Але з іншого боку, якось, якщо ти будеш під сайленсом від Орспіріта, під фамільярами та станами Нікса, це може тебе не рятувати. Тобі ця додаткова мана, ну, її трохи не вистачить. Ну, так, я погоджуюсь. Ну, вирішив так ризикнути, можливо, там потім... Ну, мабуть, це тому, вибачаю, що... Тому що в них немає пайпу? Буде, Пангалір робить. А, Пангалір вбирає? Я тому і дивуюсь. Слухай, ну якщо... Ні, це непогано, якщо. З пайпом і Шраудом, от там вже може не вистачить магічної шкоди по ньому. Знайшли, і що, вб'ють?
збирається мій Бобока, треба виходити, стрибає Шторм Спіріт, загине тут Бобока 100%, зачепили Флай-Флая, як йому вийти, Юма зараз загине скоріш за все. Все ще живий, все ще живий, все ще живий, печенька, Флай-Флай залишається без мани вже зовсім. Шторм Спіріт вирішить, що треба його вбивати, загине також і Візадж, тому що Панго все ще фуловий, все ж вбивають Міпаря, але за рахунок всього, що в них було. Да. Боже, який Кролі. Зараз в мене флешбек, знаєш, цим міпарем, якого ти намагаєшся всією командою вбити. Його вбити, він просто йде пішки. Це ще в нього шарда не було, то його якби ще й шард був. Та ні, вони, ну важко їм. А пайп вже був чи ні? Да, був. Він там тиснувся, і гріпси натиснулись, але цього не вистачило все одно. Але так. Дуже багато демеджу вніс міпо в цьому файті. Енчантри... Скільки демедж? 1843? Ту міпо, так. А респіріт... А, це веселом він, напевно, бо в відсотках просто його лупив. Тоді зрозуміло. Імпакт пішов. О, тріплей нам показує. Тут непогано так вийшло. Трохи їм не вистачило. Мабуть, дагону на бубой. Був би дагон. До речі, це правда. Якби був дагон, вони б 100% вбивали його. Тут навіть до ультимейта, як у мене. Біжить, подивись, біжить! Його лупцують всі, він біжить, стрибнув ще. Він від магнітайза догорів таке відчуття. Ні, я потім за ним ще застрибнув далі, бачу. Там ніби Юма сам помилився, він розвернувся назад до файту, він думав тут ще допомогти якось, він не повинен був цього робити, він повинен ну, був... Ну так, треба було вже виходити, коли на тебе стільки сейву, вже втратили і печеньку, і все, що можливе, і натисли і пайп, і все. Треба вже виходити, рятуватись якось. Шторм там все б зробив, все одно. Все б зробив. Нормально. Дисперсер готовий в міпаря. Грати буде ще в рази легше. Ультимейт пішов. Панго. Трохи зупинився. Тут треба стрибати. Вийдуть. Вони вийшли, але втрачають ультимейт медузи. Це, скоріш за все, знак буде до того, що підуть по топу і зруйнують Т1, Т2 вежу. Вже буде перевага десь біля 10 тисяч понетворцю. Так, міпо пішов. На, пішов руйнувати, як ми бачимо, взагалі без проблем. В нього і на шард вже вистачає грошей, зараз побачимо, чи придбає він його собі. І там далі планується в нього блінк з каді, таким чином вирішив зіграти. Ну, єдине, що хочеться знову ж таки відмітити, медуза набирає слоти. Медуза стає все більшою і більшою. І якщо анонс хоч трохи там, знаєш, на якщо на хайграунді хвилин... буде помилка, да. На хайграунді буде помилка, і вони загинуть там в 3-4, це все. То, скоріш за все, буде потім дуже важко з цією медузою щось робити. Там буде ще один поверап, коли з'явиться якийсь хекс додатково, і вони зможуть там фулфокус зробити на неї з діфузами і спробувати вбити. Таке можливо. Але поки що так. Зараз помилку не можна робити. Тому, мабуть, вони і відіграють зараз знову від Рошана. Ну, тоді зруйнують зараз вежу і підуть чекати Рошана. Ну, Юма встигає. Ти подивиш, що він робить. Він двох тепешно всюди на розпуш лінію. Одного залишив в топі, щоб грати з командою в разі чого. А візи вже знайшли. А як йому боляче? Це просто знищення, подивись. А він живе? Бока. Ну, живе навряд чи, тому що Шторм стрибне, хоча все ще живий, мани вже небагато залишилось. Весел, працює, Шторм Спіріт, я про це казав, що може і вистачить, відстрибнув. За рахунок того, що мани купа з'явилась за да. Ті час. Дійсно, Шраут дуже гарне рішення було від нього. Він просто таким чином на себе виманює величезну купу спалів і його не вбивають. Його не вбивають, і в нього мани є на те, щоб потім відстрибнути чи щось таке. Ну що, впаде Т2. Це остання Т2 вежа, яка є в IG, і Шторм потрохи повертається. А, вони вже на хайграунд прямо так пішли. А ну хоча чого, трьох героїв немає, звісно. Капець, там Enchantress 3 імпетуса закинуло, а в Юма немає хп на міпарі. Дуже непоганий запас. Да, і Пайк з'явився, насправді... Дуже важко щось буде, як на мене, команді Наун зараз. Можливо, найближчі файти. Треба грати в рази обережніше і не так агресивніше, агресивно застрибувати, бо це може погано для них закінчитись. В будь-якому випадку, за результатом подій, за результатом загалом цієї мапи, будемо спостерігати з офіційним спонсором трансляції GDPAT. Так, а у... Мідасік. Він... І зараз же Блекінг Бар буде потрохи, подивись.
Відсотки на перемогу, ну, Dota не дуже вірить. В IG віри немає. О, Clock of Flames — це гарний айтем на Air Spirit дуже. Він постійно в бійки. Мені не дуже подобається, що в нього тут Blade Mail'у немає. Угу. Тому що зазвичай грають Air Spirit'ом чи з Blade Mail, купа ХП, можеш натиснути і хоча б є якусь шкоду завдати завжди. Але ми бачимо тут інший шлях в нього з Мідасіком. У мене відчуття, що от, ну, Мідас на кор-героях, він якось не так виглядає гарно, тому що, ну от якщо порахувати, в мене тут Найтсталкер був з Мідасом і думав, якщо ти собі просто шаблю купуєш і вбиваєш два кімпа за 2 хвилини, це вже, ну, гроші, стільки ж, скільки дає тобі Мідас. Так, трохи менше експи, але в тебе купа статів за рахунок шаблі. Ти вже можеш героя якогось вбивати, і вона постійно працює. Якщо ти там 4 кімпа вб'єш за 2 хвилини, це вже більше грошей, ніж дає тобі Мідас. Мабуть, Air Spirit, ну, йому дуже... А, лол, а я й забув про цей талант на 20-му рівні. Ти бачив? А що в нього там я не побачив? Сітка дає True Strike. А, так Шметерлінг не рятує Медузу. Ага. Там Блінк... Оце ж прям імба якась. Це імба. Прикинь? Це якусь тобто фантомку ти... там просто можна знищувати. Тобто ти не рятуєшся предметом взагалі ніяк? Ну що, вона натисне манту, а він на неї ще одну сітку накине і все, тобто це треба, ну, БКБ так, робити. Так. А БКБ ти на Мідузі прям, ну, ну дуже жодного не хочеш, бажання, да, в тебе немає робити БКБ на Мідузі. Хм. Шторм, Бубока, Карапас і натис. А що, Міпи не хоче стрибнути в флу-флу? Сіточка пішла, чекають, коли він манту натисне. Поїхав Панго, дуже боляче Шторм Спіріт. Шторм Спіріт може загинути, загинув. А що, Байбек буде тиснути? Тому що це бійки не тільки 5 на 5, це бійки ще й за Рошана. Байбек від Шторма, він повертається. Флай-флай дуже боляче йому, але повертається за рахунок Місті Снека в Міпо. Міпо загинув. І от це про те, що ми казали, зараз можна програти просто цю гру, тому що Шторм Спіріт загинув після Байбеку. Ні, все ж... Шрауд — це дуже гарна ідея, але його треба підтримувати ще, скоріше, ну, за все, і Блек Кінгбаром додатково, тому ні, що витримати шкоду ти можеш, але якщо вони стакують на тебе контроль, це кінцева зупинка. Це все. Це піхарни, це вони. Ну, це 100%. Блін, чому вони... Чому Шторм один стрибнув, я не розумію. А в Міпо вже є Блінк? Та ніби, не знаю. Ну, було відчуття, що він стрибнув на Медузу, але... Він якось дуже швидко загинув там, ну прям дуже швидко. Він не встиг зробити з себе супер-міпо, його просто знищили, тому що, ну, фул фокус був в нього. Шторма немає, немає ніякої розваги, окрім міпо, і міпо вбивають, ну, герой-рулетка також. От нам зараз показують. Подивись, як йому там боляче буде. Там в якийсь момент у Флай-Флая вже мани майже не залишилось. Але потім він чому... Ну, от скільки часу чекає Міпо? Я розумію, що там ультимейт був. От, подивись, він за декілька тичок мани майже не залишилось, але потім Містік Снейк, він повертається, і він майже фуловий одразу. А тут вже пішло так, що Шторма немає, там байбек, знову зачепили, знову вбивають, і тут, да, знищення пішло. Це Мідуска, це Мідуска. Якщо в тебе не вдалося його швидко вбити, то... Вона вже просто знищує твою команду. Да. Друзі, ви бачили, на екрані зараз був QR-код, там є посилання, бандер під трансляцією, є посилання в чаті, модери можуть проспамити. Будь ласка, в кого є можливість, ось знову QR у вас з'явився, закиньте, будь ласка, якусь копієчку на збір. Треба на реби та на ремонт авто для 12-ї бригади НГУ Азов і для 67-ї ОМБР. Тому, будь ласка, в кого є можливість, закидайте, це дуже важливо. Реби рятують життя, авто рятує життя. Так і є, друзі, долучайтесь. Маленьких донатів не буває. З кожного там по 10 гривень вже вийде багато. У нас спільнота така, вона активна. Тому потрохи збираємо. А там Хекс збирає, я так побачив, на Мідуски. Це проти Шторма, скоріш за все. Побачили, що в нього блекінг-бару немає. Його треба просто фул фокус у нього зробити. За контроль. А, от Блекінг Бар з'явився. Трохи простіше буде Шторм Спіріту наступну бійку, але я вважаю, що час трохи втрачений. Якщо попередню бійку в нього б це БКБ було,
все могло би виглядати трохи інакше, і вони, ну, була можливість когось вбити там. Зараз вже важко буде, тому що з'явились до такого слоти. Докупи Медузу треба вбивати вже двічі, тому що там Аєгіс. І зробити це дуже важко. Ми бачили, що зникає Міпо, якщо він поруч з Медузою. А проти ультимейта він не може піти, йому треба чекати, коли він закінчується. І от перший нетворс на мапі вже Медузи, хоча всю гру ми дивились. Оп, будь ласка, як все змінилось. Я тут і 38 вже не залишав. У мене трохи інше відчуття від гри. Так, Міпо. Стрибок. Так все, він не вийде. Ну, він стрибнув. Хоча поки що живий. Юма перетворився на біг Міпоча. Медузу перший раз вбивають. Він встиг натиснути. Я думав, що з контролю вже його не відпускають. Ще одна сітка. Треба чіпляти далі. Тому що вони намагаються зруйнувати вежу. У них зараз одне завдання – це зруйнувати бараки. Fortification, мабуть, треба вийти. Storm Spirit. Ну, це таке було. Ну, за рахунок Трента ще тримають вежу. Шторм оновляє ману. Ще один стрибок. Бараки стоять. Мани майже не залишилось. А мабуть, спробують стрибнути? Ну, Мі почекає, коли він зможе. В Медузи ще ультимейт є. Відійдуть? Оце погано. Відійдуть, да. Ну, але це визначає, що вони можливість зруйнувати барак втрачають, тому що там тренд попрацює, і барак буде фуловий. Він і так буде фуловий, мілішний. Але за рахунок трента. Ну все, Медуза розуміє, що треба взяти БКБшку собі теж, бо важко грати в героїв праворуч без БКБ. І Пангольєр їздить, і Шторм цей клятий. Ну, загально якось дуже неприємно. Бобока! Боже, всіх побачив! Він гарно зіграв тут. Шторм? А що, Блекінгбар буде? Бобоку вб'ють. Імпетуси пішли. Унар в Блекінгбарі. Ну, я маю на увазі шардівцем поїхав. Медуза ультимейт натисла. Спроба за рахунок бабки хоча б якусь шкоду завдати. Стрибають. Медуза може вбити дуже швидко. Флайплай поки що живий, але не вийде. Без байбеку залишається Медуза. Вбивають також Ерспіріта. Міпо пішов шукати ще і Олі. Є чим чіпляти, і це кінцева зупинка для Інчі. Слухай, друзі, а як же ж він тут гарно зіграв, я мав на увазі, звісно ж, Ганнера, а не Бобоку, який підставив всю свою команду. Тому файт. Ну, а як вони, вони це не віддали? Змогли нормально. Він станом влучив тільки в одного героя. Він станом тільки в Трента влучив. Це, до речі, кепкування дуже прикольне. Шкода, що воно з цим сетом не дуже гарно працює, з сетом курки воно в рази краще виглядає. Опа! Привіт! Вони ще й візаджа знайшли. Та ні, тут ескейпу не буде. А він, да, без грифсов грає, тому... Ще й фрі торменторці. Ну, він не треба. А вони, мабуть, не будуть його чіпляти. Навіщо втрачати час, поки в них півхвилини є проти Медузки, який... яка в таверні, ще й візаджа можна потім на байбек якось. Блін, ну Наунс молодці. Повернулось. Я думав, після той бійки на Рошані це вже кінцево буде, що таку Медузу вже не зупинити. А вони якось Аєгіс втратили дуже швидко, не за що. Угу. Ще й катапульта вбив. Ти що, на приколі? У нас Міпо. Він краще, ніж катапульта. Ну добре. Так, чотири герої вже встало. Залишилось не зажати чекатися. Юма забирає відразу всіх своїх міпарів. Ну і барак стоїть також. Поки дійсно... Набути мій купа кріпчиків, будь треба. Поки дійсно ми бачимо по казармам обидвам командам, важкувато працювати. Там ще й скоро 20-й рівень у Леліса буде, побачимо, який він талант собі візьме. Можливо, буде через Морті Маркіс зіграти, ну, скоріше все, повинен. Міпо продовжує просто качатися. І він збирає хекс, там хекса залишилось прям небагато. Ну, блін, з хексом дійсно він зможе нападати на цю Медузу, пробувати її швидко вбивати. Єдина проблема — це те, що дійсно оцей АОЄ стан від Нюкса, він тупо руйнить тобі всі твої намагання швидко вбити героя. А тут нічого не зробиш Міпо проти Нюкса, ну просто нічого ти не можеш зробити. Або збиратись в біг Міпо і тиснути Блекінг Бар стрибати, але це вже не так цікаво. Тому прийдеться якось. Або шторму стрибати в цього Нікса, а ти його зазвичай не бачиш, тому що він десь позаду в Віндеті стоїть.
Тут шиво скоро буде готово. Гарний предмет в Мібо, гарний предмет загалом на Респіріта. Далі Агонімчик хоче собі Шторм взяти, щоб позицію давати додатково своїй команді. Ну і вони заходять по нижній. Можна спробувати зачепити зараз. Ой, нагло зіграв! Форстаф є! Тренд! А що, загине Медуза? Да. Та ні, це Флуфлу. Це повернення Флуфлу, на жаль. Для IG, звісно, на жаль. Подарунок Наунс, але не подарунок для IG. Ну, це прям от... Ой, там тренд! Це що? А по Кримському мосту так можна? Що, спробують зруйнувати зараз, але кріпчиків трохи не вистачає, по ботому йдуть. Там спроба їх зупинити. Ерспіріт. До побачення, Ерспіріт. Ну, трьох героїв немає, Юма, до речі, дуже багато демож отримує, він може зараз загинути, але закопка пішла. Він збирається. Розкопка прийшла. Все, треба вежу збирати. Ну так, час є, а руйнує він дуже швидко. Блін, приємно було подивитися насправді на цю карту. Мені неприємно, що Флуфлу знову грає як Флуфлу. Ну, ти не можеш грати так на Медузі, коли ти вже побачив, що там є купа грошей, блінки можуть бути, і хекс може бути, він просто з лоу-граунду сам пішов, хоча треба було просто почекати там 10 секунд, і кріпи до тебе прийшли, і ти на хайграунді. А там втрачають форстафи, всі ультимейти, щоб його рятувати, і його просто там Леліс знищує на бабки. Спроба зруйнувати останню вежу та бараки. Пангу розважається, але буде їхати додому, так. Все, він на хаті, все нормально, жити буде. Залишилась одна лише сторона в топі. Блінк з'являється ще у Снепфайрі, так розумію, можливо, на якийсь потенційний підсейв. Я думаю, да, або тримати позиціонку, якось позаду триматися, якщо що, опинитись поруч біля команди, також можливість є. А що там Медуза? Вона 25-го рівня поки що немає. Тобто поверапа прямо зараз чекати якогось потужного нам не треба. Ганім від шторма. А що там буде збирати Міпо? В нього купа грошей повинно бути зараз. Покажіть нам, будь ласка, Юму. Знову флай-флай підставляється. А ні, на нього не стрибають в цей раз. Занадто далеко, я так розумію, герої були. Команди Наунс. 21 тисяча в них на руках. 18 секунд до Рошана. Рошана будуть вже вбивати знизу. Єдине, що смок, натискають одразу IG, якраз таки під цей об'єкт, під цього юніта. Медузка вже далі для себе обирає, як ми бачимо, рапіру. З рапірою демеджа буде вистачати 100%. Єдине, що проблема, що тебе можуть вбити навіть, ну, недавно не одного удара на тобі, да? Зробити, так, є таке. Тому тут вже таке. Так, обходять. Можливо, останній файт, друзі. А вони зараз побачать Бобока. Пішов Панко. Встигає все натиснути, стрибає одразу в Медузу. Міпо поруч. Вони дивляться на те, що працює БКП. Нік загинув також. Гравець на інче. І тут вже не вийти, скоріш за все. Медузка без мани зараз. Як же боляче робить БКП натис. А що? Ну, а що воно зробить, це БКБ? Там треба просто виходити з бійки, Орспіріт також загинув, Штормспіріт стрибає, Блекінг Бар закінчується от прямо зараз, і Медузу можна вбивати, Good Game, кажуть IG. Та ні, ну, тут такий подарунок був на Рошані, який важко уявити, що може з'явитися, але вони отримали вбивство Шторма двічі після... Які грали там в 2015 році, ну ті самі. Ну, 10 років пройшло, а в тебе надія знову ж таки вишень на них. Ну, а і на кого вони... ще, окрім Мейбі, сподіватися? Так, вони там грають собі по приколу десь на стрімі, грають в щось інше, а не в доту. Потім, коли вже кваліфікація до інта приходить, вони приходять на ці квали і розвалюють людей. Mm-hmm. І в тебе нових немає облич. То, звісно, це надія регіону. Є таке враження, що тепер треба вже екстрімом приїжджати на постійну резиденцію в Європу. І грати там, і тренуватись там, бо інакше, дійсно, ми не скоро побачимо команду з Китаю в топі Доти. Друзі, друга мап починається в нас. ФП Dire у IG. Наунс будуть грати з секонд-піком за Radiant. Снепку прибрали, респект бан.
Окей. Сподобались протилелися. Я скажу, навіть якщо на цей склад IG подивитися, ну тут же жодного нового гравця, ну жодного. Жодного. Це всі, ну от, Fly-Fly, Emo, Бобока, це, ой, Fly-Fly, Emo, Олі. Emo, це той, хто дужечку писав, ще проти Evil Genius. Це три гравці, які вигравали Evil Genius з Артізі, на секундочку, це було. Це три гравці, які вигравали мейджор, потім на NT грали в Бухаресті проти... Fly-Fly, це людина, про якого ми вже кажемо там багато-багато років, що... Він все, не тут, вже, на Кері Фенікс. Вже цей драфт більше подобається, ніж Фенікс китайський. Ніж минулий. От те, що я хочу бачити. Якщо ви... Ну, просто ми сіли такі, хлопці, ну реально, ну от не виходить у нас в ранішню доту, ну ми не можемо. Оцей, ну душить нас, тиснуть. Давайте просто візьмемо драфт. Ну, от вчора Авулус. Той Фенікс, ну просто тащив нереально, в соло практично, там безліч файтів. Давайте ми візьмемо нашу китайську класику. Ми за що нам з клас готувалися в Китаї? Бігати в смаках, будувати тімфайти. Будемо грати тим, що вміємо. Ну, погано, звичайно, зараз ми це вже вміємо робити, бо навіть наша класика вже не працює, але ну, треба хоч намагатися. Ну, дивіться, залишається кентавр якийсь просто тікати від суп... Ну, проти супернові два варіанти. Ти або її розбиваєш, або від неї тікаєш. Краще розбивати, мені здається. Розбивати кайф. Ну, дійсно, вони снапку прибрали, взяли Фенікса. Мірана. Раніше була Мірана, дійсно, щось яка дуже круто працювала. І проти Фенікса я пікав Мірану, проти поки що Enchantress з'являється для Наус. А чого Мірану не взяти для Велеса? Ніби сильно понерфили баф на тіммейтів, і ніби зараз вона там може працювати, як мені пояснювали керрі-гравці, що вона все ще може працювати як керрі, бо вона себе класно бафає. А ніби до тіммейтів ми стали бафати гірше, плюс були понерфлені її основні герої, з якими вона класно виглядала, як ото він Рейнджер, наприклад. І нібито от не дуже її вигідно пікати. Хоча дійсно, якщо це нішова ситуація, де... Я так хочу просто супернову розбирати. Підбафати нішова... атак спід навіть не шкоду, а атак спід підбафати. Так, плюс прибрали ж цей прикол ще теж, що ти там по демеджу менше стало. Ти тепер, коли ліп натискаєш з шардом, то тепер не буде додаткової... Старшторму. Старшторму додатково не буде, так. Тобто теж там в соло демеджу трошки менше прибрали. Але, ну, Тамміран грабель на 100%. Просто що... Є сапи, не знаєш, там, от у тебе є вибір Мірану пікнути зараз, чи пікнути там Дарквілу, наприклад. Ну, блін, Дарквілу крута. Снепка, ну, Снепка крута. І ти такий думаєш, ні, ну, якщо поставити на шальки терезів, то трошки... Ні, ну, Enchantress також крута. Та. Ну, проте тут ми просто порівнюємо. До речі, от, що я думаю, Мірана краще на 5 зараз буде, ніж на 4. Оце, мені здається, буде така більш... Лелісу можна віддати тоді Enchantress, там же він теж грав. Я думаю, вони будуть тімфайт. Я думаю, ми зараз там якусь Дарквілу побачимо. Ми зараз будемо бачити героїв. Ну, це краще підходить. Я зараз бачу багато баунті-хантерів в пабліках на високому рейтингу. Ну, дарма бачиш, на героя, про героя згадали, але сказати, що він прям треба, то просто шторм. Пака прибрали, шторма взяли. Все логічно, все логічно. Хочеться якось, може, знову Wet Spirit взяти, чи щось таке. От подумати про те, щоб ми... Ember? Air Spirit прикольно. Ні, Ember прямо зараз якось взагалі нарейтять його, і він дійсно слабше. Якщо вже казати, то от Wet Spirit, він більш-менш, і він аганім швидко збирає. Це може проти шторма спрацювати. Так, знову Nyx. Ну, але знову ж таки, це не Nyx Incha, це вже Nyx Phoenix, це дійсно трошки краще. І Nyx проти шторма більш-менш працює. Так, як він грає, якщо чесно, знаєш. А в нього взагалі жахливий турнір. Я от коментував минулу серію, де він на цьому, на Муерті він собі взяв там. Ну просто немає гравця, немає, от просто немає. Він купує якісь лейтові айтеми, на команду нічого не купує. І при цьому в лейтера не виходить до кінця гри. Це, до речі, да. Це такий... Якщо що. Я навпаки на Муерті чекав, що він буде в лейт виходити. Він почав купувати якісь там шмотки утиліті, потім щось не туди, не сюди. І не туди, і не сюди. Так, і такий в лейт, і там гра була 70 хвилин. Так, Панго з'являється. Це мені подобається. Панго контест герой в цьому протистоянні. Тому що у AG на Панго грає Зіл. Так, і це для, певно, для нього Панго? Я думаю, для нього. Шторм, він же був контрпіком. Так, так, щось інше візьме, так, я думаю. Я просто передивлявся варіанти. Для Емо якийсь МК умовний може з'явитися? Але знову ж таки, може. Ну от Панго Нікс. Ну це ж вже будь-який керрі, от буквально будь-який, має фріфарм проти цієї лінії. Має. Ти можеш собі дозволити вже на місці наунс? Я б не думав, я б луну пікав би. Я б взагалі, я не знаю, я взагалі не можу думати, коли я бачу, що луна в драфті. Луна є в пулі, я хочу бачити луну. Ну як можна не бачити луну? Слухай, ну а ДК от якийсь умовний. Можна і ДК. Взагалі байдуже на те, що справа. Байдуже. Там є Фенікс, який типу, у відсотках його просмажує, ми це бачили. Але є Шторм, який може на Фенікса настрибнути, є ДК, який може Мом придбати і просто армлет Мом непогано розбивати супернову.
зараз менше ми бачимо рейтінг ДК. От, все-таки оцей мінімальний нерф сплешу, він якось від... І, можливо, навіть не стільки сам нерф, як, типу, те, що немає тої самої рани в пулі, немає героїв, які підбафують, і не беруть ДК так активно, дають перевагу. Кентаврік. От, кентавр, дійсно, з'являється. Нормально, і зараз що ще для Леліса? Кентавр Віло, може, та. Якась, та, щось такеньке. Кентавр Грім, до речі, прикольно Грім виглядає в цьому драфті. Гудвінг теж прикольно виглядає. Та, блін, ну всі оці рейндж круті герої, будь ласка. Ну, і у вас пік квишається в нас для Юми. Так. Для Кері свого залишення. В принципі, можна і Кері проворот же пікати, ми вже бачимо лінію. Вже нам нічого там особливо думати. А можна щось таке, щоб... Ну, так, напевно, Кері круто, бо... Ага, Хускара. Так. Я думав про Хускара, бо багато грав Емо на Хускарі. І, типу, якби проти мілічного шторма в нього лінія не складна буде, але Олексію не подобається. По грі дуже погано, здається, вже, тому що... Годжуся, а що він робить тут взагалі? Далі, не те, що робить, що з ним роблять, давай подумаємо. Ні, ну так... Там, там ще й брейк і є. Для мене супер дивно, от СФа прибирають тільки зараз. Mm-hmm. Ну, команди демонстрували, ну пік не СФа, він, типу, все розвалює. Mm-hmm. Ну добре, прибрали, взяли Хускара, прибрали Сефа. До речі, Сефа. Для Темпларки тут фріш на праворуч гра виглядала. Лінію вона проти Кентавра стоїть. Для Марфани погана гра, насправді. Чого ти зараз береш того мідера? В тебе діапазон мідерів достатньо широкий. Ну, бачиш, і тепер будуть темпових героїв банити, тому що з Хускаром ти не хочеш пікати зараз якогось героя повільного. Я б ще Луну, напевно, забанив би, та? От Луна Алхімік виглядає. Хто ще такий активний може бути з кері позиції праворуч? Не знаю, Луна Алхімік, мені здається. Ці два герої найбільш там активні. Єгор Белоні дуже активно завжди пропонує Бладсікера. Бладсікера. Де пропонує? В цілому пікати. Ну, не знаю. Та, Луну забанили, все логічно. Ну, можна, якщо дуже хочеться. Хоча я, чесно кажучи, не бачу причин. Бладсікер, Бладсікер Фенікс проти кентавра. Ні-ні, я думаю, що він про ліворуч біг. Ліворуч. Та, проти Панго, типу, там... Ну, проти Панго можна дозволити, більш, там менш. Будь-хто стоїть. Mm. Так, нам треба активний кері праворуч, який буде стріляти з Феніксом. Які активні кері в нас? Типу, і... ВРК активний кері? Медуза активний кері, я думаю. Медуза дуже активний. Здається, що тут нема варіантів, окрім як Морфа брати, якщо чесно, активного кері не буде. Вони тут такі посиділи. Кого берем? Флай-флай? А Фуріон просто, типу, на кері, що він прилетів в мій там якось. Трошки гірше грає проти Кента, насправді, лейнінг, ніж хотілося б. Морф грає трошки краще, там абсолютний фріфарм, але можна і Фуріона. Якщо прям хочеться активну доту, можна Фуріона. Лондруїд. Погано, дуже сильно понерфили. Ти, якщо хочеш грати зараз темпово, дуже великий нерф. Тобто, так, а сама імбова річ героя, яка була, її прибрали. Типу, ну, ти не так. Хочеш, щоб тебе 18 рівень. Сама імбова річ це яка? Ну, що майже подвоєння статів було, та? Одразу. Так. І зараз зробили 30%. Ще. І нейтралка ще, та. 30% зробили, і ти не так швидко вже ці речі... Ну добре, посилюєш. Я можу вам розповісти, що було насправді найімбовішою річ. Ну давай. На Вондруїді. Розказуй нам. На Інті? Ну так. Два аспекти одночасно працювали. А, це так. А, ви знали? Тобто не здивував нікого? Ну це просто, знаєш... Ось це було найімбовіше там саме. Ну хай буде. Те, що працювало і те, а потім почав працювати один, і плюс його понерфили. О, прикольно, до речі, ЦК прикольно. Ну, типу, я не скажу, що це все там... Коротше, це принаймні якась логіка в цьому є. Я не скажу, що мені це подобається, цей драфт, але... Chaos Knight, от ти хотів бійку, ти бачиш бійку взагалі? Якусь я справа. Бачу краще, ніж було, давай так казати. Краще, ніж було. Є принаймні там якийсь пангольєр з ультимейтом. Нікс і так буде давати стан, і Фенікс буде давати ультимейт. Є ЦК зі станом, тобто вони хоча б набрали якихось приголомшень. Так. У них щось є. Це так. Принаймні точно краще, ніж минулий драфт, але Окей. Це все ще погано. От така моя думка. ДК берем. ДК в бані. МК троль, можливо? МК троль, щось таке. Ні, троль ні, троль жахливо. Не подобається. Урса є. Урса, до речі, є. Урса Юма грає. Урса МК є. Рейзор. Свена вибрана. Блін, мені здається, Урса краще за Свена. Та, блін, ти кажеш, що от нормально справа.
Я взагалі не розумію драфт справа, я чесно кажу. Ну, для мене це так погано просто. Ну, от в тебе офлейн такий, що ти реально можеш дозволити будь-кого. І навіть Свен, який суперслабкий на початку, він буде фармити на цій лінії, його не поб'ють на початку. Потім Свен розкачається, що йому хто робить тут? Та це той Свен, який, якого я коментував позавчора буквально. Так, це від Юми. Як він, я думаю, що він тут розіб'є обличчя. Він так закидав там. Перший ЦК на турнірі. Так, перший ЦК на турнірі, дивись, я не кажу, що це добре, просто це принаймні якась логіка. Та, от ви взяли Хускара, мені не подобається Хускар, але ви його взяли. І вони не беруть керрі як Медузу, вони беруть активного керрі. Це принаймні логічно, блін. Це, ну, хоч трошечки якась логіка в драфті з'являється. Так, це все ще погано. Але хоча б вони спробували. От, чи вірю я, що вони виграють? Скоріше ні, ніж чесно, так. Чесно, я 300 років не бачив, як активний ЦК вигравав. Ну, активний ЦК це було реально також декілька років тому. Там та не півроку, це декілька років тому. Там в моменті навіть домінатор купували на ЦК. Були керігравці, які купували домінатор першим, долучалися і билися супер рано, і тисли. З моменту, коли дешевий в тебе фантазм з маленьким КД, ну мало хто активно взагалі на ЦК грає. Там геймплей на ЦК в тебе, натискаєш фантазм, ілюзія в лісі, ти на лінію, автоатака, фарм. Це був якраз під Джері Валакі. Ну, два армлети візьмуть, от армлет ЦК. Армлетці я грав якраз на під Джері Валакі з цим ЦК. Два армлети візьмуть, і вони і підуть битися. Якщо вийде, то вийде. Якщо не вийде, до побачення. Друзі, побачимо, чи вийде у колективу з Китаю перемогти з цим Chaos Knight'ом. Перед тим, як передамо слово, нагадую, що ми дивимося ці чудові матчі разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Ну і, друзі, давайте дивитися за виконанням нових керрі-гравців, нових керрі-героїв разом з Готхантом та Скевичем. Дуже сильна команда, і ми вважаємо, що ми теж дуже сильна команда. Ми зробили дуже багато помилок, але це нормально, всі помиляються. Так, ми теж сподіваємося, що друга гра буде більш чистою. Що за пік Хускара? Ви що, взагалі вже поїхали башкою, чи що? Імо народився у 2000 році. І... Це був рік Хускара, він хоче на ньому пограти, так? Коротше, так, захотів на Хуську пограти мужичку. Це просто гра на виліт. Ви просто дозволили як тренер зіграти мужику на Хускарі? Well, як так кажуть. Це мої гравці, вони можуть зробити це, я вірю в них. І я анімешник. I really miss the TI-10 rosters. And I really miss the time with them, and I want to play more game with them. Він сказав, що я дуже сумую за TI-10 і за тим ростером, і що він хоче якомога більше часу провести з хлопцями в цьому колективі, щоб, типу, я так розумію, насолодитися часом, проведеним з друзями. Це дуже мило. Як це пов'язано з Хускаром та ЦК в піки? Він, мабуть, має на увазі не на турнірі, а кудись поїхати з хлопцями після турніру і там відпочити. Бахнути півка. Так. Зараз Сема на Хускарі швиденько програє, і ми поїдемо з хлопцями. Я, коротше, почав на Нетфліксі дивитися шоу. Так. Culinary Wars називається якось так. І це корейське шоу, де, коротше, типу, найкращі шефи Кореї збираються для того, щоб мотузити один одного стравами прикольними. Мутузити? Прям діти? Ти маєш на увазі готувати. Повар боїць сьомо. Ти ж дивився анімешку? Ні. Мужик, ну не починай оцього. Ти ж... А, ти реально не дивився? Ні. Стоп, а чого я думав, що ти дивився? У мене небагато тайтлів, які я бачив, тому я не знаю, чому ти здивався. А, блін, а чомусь я тебе, походу, з Бафіком переплив. Це Бафік дивився. Бафік — це анімешник. Ні, Бафік — це факт, що анімешник. Так це, і, коротше, і там готують страви, і я так, і в них, коротше, там як в корейців дуже популярна китайська кухня, і там є якась свиня Катон-По, якось так вона називається. Mm-hmm. Я би зараз бивчанського з цією свинякою просто з кайфом би. Це весь спіч був до цього? Так, мужик, для цього. Як довго ти йшов до того, що хочеш бахнути пивка? Просто почни з цього. Важкі часи, важкі. Важкі, просто почни з цього, що зараз би пивка. І все. І нормально буде. І без цього блюда. Пісташок тобі недостатньо? Будь-які горішки там. Так, що, копі знову на Штормспіріті. Ми побачили Свена, ми вже бачили Свена одного. Він був. І, якщо не помиляюсь, там перемога була. Від Свена. Ніби так. Ніби так.
Тут проти ЦК. ЦК також перший раз з'явився. Я не думаю, що це буде олдовий ЦК, до якого ми звикли до швидкого, який буде з швидким оркідом грати і простити вбивати. А що, він вирішив загинути Нейма? Міс був! Він не влучив в нього останню тичку, щоб Емо відправився до... Таверни, там міс був. Ну це вже буває. Це вже Дота. Ота тут тіп пішов від копії, тому що Дота подарувала можливість Емо ще трохи пограти на міді, а не відправитися до таверни одразу. До речі, він не взяв оцю грань. Я бачив, там деякі хускари починають вже потроху опановувати нову грань, яка від максимального ХП тебе лупить в відсотках. З нею дуже важко грати насправді. Але я бачив, що деякі гравці намагаються виконувати. Ця нова грань, яка дозволяє тобі там довше триває спис на герої, чи то він чистий демедж, ну, чи щось таке, я не пам'ятаю точно. Але, і він не чистий демедж, а він 1% від максимального ХП теж лупить, щось таке. А, ну, додатково... Так, але історія в тому, що ти собі, причин. Коли б'єш кожну тичку, ти знімаєш собі 4% від максимального ХП, це дуже багато, насправді. Про цього важко грати. Як же копі тушить, намагається цього так, хускара, грає агресивно. Так, що робити проти хускара? Тут або він тебе, або ти його. Ну, так. Тут іншого шляху немає. По кріпах, звісно, проблеми ми бачимо, вже величезні починають вбудовувати трохи у штурма. 16 на 6 у хускару, 11 на 1 у штурма. І це дефолт. Це нормально, що хусік настільки може закривати ворожого мідера. В цьому нічого такого немає. Ой, так копі. Зараз тут можна і загинути, якщо що. Емо. Стільки на тис. Одразу тіліпорт сюди. Але мани в нього немає, обвоги. Він не летів, але це просто, щоб злякати. Тому що він нічого натиснути тут не мав можливості. І шторм тисне тіліпорт собі на вежу. Ботл ще трохи є. Пощастило з бізнес-скріпом, хоча б його отримав. Ні, бобока тут поруч. Приємно дуже спостерігати за тим, як копі став більш впевненим саме на просцені, да, наскільки він себе впевнено почуває проти мідерів і проти таких матчапів. Приємно спостерігати. Юма, так, Юма дійсно перемагав вже на цьому свені, на цьому івенті. Тут в драфт він дуже непогано заходить, як на мене. Він і Хускара закриває, він і Кіоснайта закриває загалом, оскільки має дуже велику кількість бурстової шкоди. Зараз, тим паче, цей Хускар в тебе не дізармить, а сайленсить, а тобі так, на свині... Так, свину бай дуже просто. Він, по-перше, завжди грає з блокінгбаром, по-друге, встигнути натиснути ГДС, поки в тебе летить цей Хускар, це не дуже важко. Це потім правда. Просто рейт-кліком його вбиваєш, якщо в тебе кріт буде, то цього достатньо, щоб цього Хускара... вбитим. Єдина проблема, напевно, яку можна зараз тут помітити в анонс, по драфту принаймні, це оцей Фенікс, який, знаєте, зазвичай дуже неприємний персонаж, якщо в тебе немає прям такого очевидного героя, який розбиває яйце. Так, снепки тут немає, тому трохи важко буде. На свині ти прям зовсім не хочеш втрачати цитички з ГДСом на те, щоб зруйнувати яйце. Це прям, купа шкоди, яку ти можеш внести по ворожим героям і втрачати його на те, щоб зруйнувати яйце. Особливо, коли це якийсь там саппорт п'ятої позиції. Тобі краще вже когось вбити і спробувати вийти під Варкраєм. Кентавр нас. Я вважаю, що тут в них є ескейп проти... Так, це дефолт, що ти коли береш кентавра в Фенікса, єдине, що ти хочеш зробити, це коли ми бачимо яйце, ми натискаємо стампід і вибігаємо з-під цього яйця. Потім будуємо файт, так. Так. Тому загальна ідея зрозуміла, вона і правильна, напевно. Єдине, що треба зараз буде дивитися за тим, який же ж кінцевий результат буде лінії. А спостерігатиме за цим в будь-якому випадку будемо з офіційним спонсором трансляції GGBet. Поки потроху набирають вони обидві команди. Ми бачимо штурму прям дуже важко. Ой, тут трейндропи рятують, але важко все ще контролю просто купу і... Флу-флу загинув на ЦК, тут спробував вбити Шторм Спіріт і, скоріш за все, вийде купу шкоди він отримав. Тут Бобока вирішив просто пограти мід. Він тут як ТП зробив, так і залишився на міді. Вирішили, що треба знищити цього Шторм Спіріт. І воно вийшло, якщо що. Якщо подивитись по ластхітам та по нетворсу зараз, то Шторм Спіріт мід салат програв, але проти двох героїв та... Один з них Хускар, дуже важко якось мід виграти. З іншого боку, повинні користуватись тим, що Бобоки немає, Бобока пішов з інвізом за руною досвіду. А, вони скан натисли, вони знають, що він там, але вони не знають, що він в інвізі. Тому зараз Ганнер не побачить Бобоку і каже такий, а де?
сканти був натиснутий. І тут немає сентріка. І вони починають шукати його. Зараз буде станти, він просто А, інша? Так, Флай перекликав, і бабока залишається тут. Ладно, це просто... Спроба була непогана, але... До побачення, бабука. Дуже хотілося йому отримати, звісно, трону досвіда, тому що... А, тут знову знайшли шторма, він... А, не шторм, вибачте. Білочку знайшли, шторм зараз якраз вбиває і Хускара, скоріш за все, і Фенікса. Хоча копія, мабуть, сам загине. Спроба тут... Оце геній! Боже... Я думав, він ультимейтом зараз почне стрибати, але бачу, що в нього мани не вистачає. Васів опис спила. Що там написано? You are on fire. You are on fire. You take так, ти бачив колись, коли на тебе хек стиснуть? Ні. Там you are a pig. Реально? Просто, да. І ми колись з Каспером, нас просто порвало. Це ще на Старладері було. Нас просто, там в нас пауза якась була, і якраз пауза потрапила на те, що когось хекс натисла. І там прям you are a pig. Прикольно. Ти свинья. Так, Емо, так, знову зачепили. Лемана в Шторм Спірі та є, Кінтавр поруч, шкоди не вистачає, пішов Селенс, хоча Фенікс тут повертається, Емо намагається вийти. Стампід з'явився, але Шторм загинув. Ой-ой-ой-ой-ой, ну це вони тут трохи програли зараз Емо цю гру. Він дуже гарно перемкнув формблет, насправді, це ну, варто відмітити. Професійний гравець. Ну, так, да, це правда. Та, ну, інколи в нас бувають ситуації, коли професійні гравці від цих, від еншентів помирають армлетом, перемикаючи. Тому тут це вже така ситуація. Буває. Так, та один в міді падає. Проблемки. Тут в топі намагається знову Chaos Knight вбити, знову стан у нас подається. Лу-флу, як то кажуть, goodbye. Ну, бачиш, одні обрали шлях, що вони шторма знищують, інші обрали шлях, що вони флу-флу знищують. Ну, тут навіть я би так сказав, в тебе програний мід, але дві сайд-лінії виграні вщент просто. Ну так. Величезний кентавр, величезний Свен, який буде набирати зараз нетворс. Це проблема Хусіка, тому що проти Свена, який буде з Момом та Блакінгбаром, він йому нічого не робить. Да? Він просто біжить в нього і тисне в нього райт-клік. У нас тут... Можна, звісно, спробувати врятуватися. А чому він викопав? Бо він дуже близько був до модельки цієї. І він, можливо, би все одно помер тут. Та ні, рунка би його рятувала. Думаєш? Та я думаю, ні, диви. Та ні, він тут прям... Слухай, ну можливо, якби руна води була, він би трішки більше пожив. У нього, мабуть, більше трохи шкоди ще було, тому що мана додатково була, і якийсь ремнант натиснув би і зіграв, але так не пощастило. Викопав там не те, що треба. Кабольт йому не допомог. Кабольт не пішов в Хускара і не... Ну, а прикинь, він би дав оцю от останню тичку в момент тичку, перемикання арблета. Останню тичку – це хлистом по Хусіку. Да. Було б непогано виглядало. Блін, зараз би апарат ліворуч драв. Уф. Да, апарат виглядає проти... І проти ЦК, і проти... І проти, та. А я, до речі, я не знаю, я останнім часом... Апарат зник, його прям немає. Я не знаю, чому. А мене навпаки пабліку, от до цього міні-фікс-патчу, в мене я тупо як не зайду, в мене він в кожній грі. І я таких так людей отримав. Так, в мене таке ж саме, я не знаю. Ти на лайні проти нього, він тебе да. Тільки тачмі, в нього АОЄ цей колдфіт, якщо в тебе якийсь стан є, от, ну, кіндавр. Ти просто стан там по двох влучив, він Ice Vortex тебе натиснув, якщо щось шардом в тебе ультимейтом влучає, ти прям не рухаєшся зовсім. Це правда. Кускаром, ти ще й дохнеш від нього. Ну, мене, якщо що, я грав, типу, не пам'ятаю, який це герой в мене був, чи то Луна, чи то ще хтось. У мене прям нормальні артефакти були. Я один раз підставився в апарат, він мене в соло на п'ятірці вбив. І це не через те, що я криворукий, ну, типу... Та ні, 100% ні. А через це ж герой зламаний, реально. Опа, тут фрішний Рошанчик. Ну, вони повинні на це розраховувати, що Хусік піде вбивати Рошана. Хусік, в якого все непогано з міду було, і рівень він отримав. Так, зараз АЄ, зараз повинна початися дуже активна гра від Хусіка, тому що йому треба йти шукати, вбивати. Але от проти кентавра, пасівка в 4, блейдмейл, якось ти там заїхав невдало, і закінчуєшся ти на... Але його б'ють. По ідеї ж повинні, я думаю, повинні. Ну, так там шостий бока зараз... А чого ж ти гонарчик не реагуєш? Ні, все непогано. Вони все одно його б'ють. Блейдмейл, але він тільки зараз з'явився, він там його витратив на кріпчик. Тому... Оце непогано, вони вбивають другий нетворс на мапі. З'явився дагер в пангу, без діфузов грає просто на ініціацію, щоб
завдати трохи шкоди та паніку зробити там як десь позаду бійки. А що з штормом? Як його повертати в гру? Які скіли повинен знаходити? Скіли повинен знаходити, але це треба робити, скоріш за все, з кентаврами. В кентавра зараз поки що немає. Блінка, тому він першим піти не може. Є. От тільки що з'явився. О, непогано, 12 хвилин в нього і блейдмейл, і дагер. Ну, це прям відчувається, що лайн вони перемогли. Також фарм пішов. Збирає Блекінг Бар, але проти Свена все ще не працює. Тому що якщо в Свена буде БКБ Крісталіс, а в нього поки що шабля. Ну, все ж таки 12 хвилин гри, я не думаю, що в нього повинно бути зараз, ну, прям велика купа артефактів. Я думаю, що і так шабля мом це нормально. У мене такий предмет тільки на 20-ті з'являється. Так, тут Лєріс стрибають, вони, як ми бачимо, дуже непогано в кілоснайта, можуть його забрати, вбити, ще й прив'язка пішла, ультимейт, худинг залітає, та і герой помирає. Та ні, тут помирає. Щось Флай-Флай, він по фарму також страждає, як і Шторм. Тобто вони прям майже разом йдуть. І що в нас зараз? Свен 12-го рівня, другий ГДС. Так він, мабуть, навіть в бійку хоче зараз піти. Та я би боявся, там і Фенікси, і Нюкси, і Нюксиці, і Панголіри кляті. Ну, стампідік, натис, вийшов. Це ж правда. Але поки качається, ми бачимо, нікуди не поспішаємо. На Шторма треба якось камбекати. Ми бачимо, зараз в топі зробили вбивство. Він трішечки грошенят на цьому заробив. Смоук. Нікс знайшов. Побачив кентавра. О, ні. Побачив Шторма. В смоках підуть за Штормом. Ну, Бобока показує все. Якщо почне Нікс, вони його вже вбивають. Це ББ. Панго поїхав вже, так? Да? Да. А, він майже вижив, до речі, майже вижив. Ну там... І ще в нього анімація, поки він да, ці руки підніме, так, збереться так, в блискавку в цю. Тому там ще трохи часу було в Панго, щоб його зачепити. Так, я думаю, до речі, тут на Хускарі можна спробувати зібрати, типу, БКБ, але Барда Кераса, після цього можна виходити на Сатанік, і загально, по ідеї, Свен тебе і не вб'є, але до цього предметів якось дожити думаю, треба. Я думаю, що якщо в Свена з'явиться Дейдлус, він все одно... Да. Ну, є таке в мене відчуття. Армлетом там не пограєш, тому що там багато відсотків, що ти просто програєш цим армлетом. В нього там прям буде купа шкоди. Ну, побачимо, як воно буде, тому що поки що тримається Хускар непогано. Я розумію, що початок гри в нього гарний за рахунок того, що багато уваги на мід було і від Бобоки він прийшов там, допомагав йому знищити цього Шторма. Так, друзі, а дивимось ми цю трансляцію разом з нашим офіційним спонсором GGBet. Обирайте собі переможця та тримайте лінію разом. 15 хвилина. Що тут буде в нас... А що він збирає? Оркід збирає. Ну, це про те, що ми казали, але я не можу казати, що це швидкий оркід, тому що час вже пройшов. Ну, він вже повинен бути. Він вже повинен бути, і він вже, от, ну, зараз найкращий час, коли тобі треба там вбивати якогось Шторма, якого ти побачив, натис на нього оркід Ріфт, і це фрі вбивство. Але коли він з'явиться, в мене відчуття, що в Шторма вже може бути якийсь захисний артефакт. Юл або спроба Блекінг Бар якийсь зробити. Я не бачив, що там Шторм збирає. Мабуть, він знову через Каю грає. Да, так, да, він да. грає через Каю. Він грає через Каю, це означає, що треба ще трохи часу. Спішов шукати, побачили, але там вже Блінк, Зіл встиг вийти. Я думав, Стампід буде натиснути, те, щоб його знайти. І в нас потрохи закінчується Єгіс. Небагато зробили за цей... А що вони взагалі зробили за Єгіс? А вони тільки Чекай. Шторма вбили один раз, все, більше нічого. Більше нічого не зробили, він просто фармив стаки іншей. Нічого більше не було. І одразу Блекінг Бар там збирає. Це, ну, вважаю, що це вірне рішення, коли ти граєш проти Хускара, коли там Сайленс, тут Панго якийсь стрибає в тебе, тому Блекінг Бар тут... Іншу знайшли, але в неї барабани стільки трохи не пощастило з нейтралкою. Ну б'ють, ну, ну тут Кусік пропонує шкоду. Стрибнули.
сапером з руною хасти. Та один просто зараз від кейпів впаде в міді. Гарно, кріпи дають більше імпакту поки що, ніж я зазвичай в своїх іграх. Непогано. Да, і Шторм просто буде виходити в шарди в БКБ, як ми бачимо. Буде таким чином пробувати себе захистити. БКБшка готова у Хускара, і тому вони хочуть скористатися цим предметом. Намагається максимально швидко пушити зараз нижню Т2. Зібралися тут докупи. І пушить Т2. Ну, я не впевнений, що Наунз готовий зараз йти прямо в бійку 5 на 5. Мабуть, треба ще трохи зібрати Блекінг барів. Ну, прям Свену треба і Шторму треба. От Свена є. Свена вже є. Мабуть, зараз буде смоук і підуть шукати вбивство. Так, впаде зараз вежа. Ледва живий, знайшли. Ну, це Панго. Це не те, що треба. Зачепили, стампід, імпетус пішов, знайшли, вб'ють. Вб'ють боку, достатньо там шкоди і не встигає він вийти. Стампід занадто багато дає мовспіду. Ой, а станчик буде. Ай-яй-яй, не показав віженом кентавр тут, але стан все одно не доганяє. Станчик є, що в Шторма помай. Ой-ой-ой-ой, пішли. Зачепити немає чим. Шаблі не вистачає. Там кристаліса дуже не вистачає, тому що він прям от шкоду... Знаєш, я думаю, доїдалося навіть не вистачило тут трішечки, щоб прям задовго. Доїдалося, там все закінчилося ще до ТП, скоріш за все. А от кристаліс... А що він там? Одразу блінк? А, блінк сіє. Це... БКБ Сія мені не дуже подобається. Якось багато захисних артефактів на Свені одразу в тебе з'являється, і ти трохи по шкоді втрачаєш. Тому що в тебе один айтем коштує, купу грошей, це Блекінг Бар, потім ти збираєш блінк, це для того, щоб натиснути. Ну, воно, звісно, ДПС додає, якщо ти на дистанції був. Блінк допомагає внести якусь шкоду, але... Коротше, Кристаліс мені дуже подобається на Свені. Він прям бустить шкоду занадто гарно, щоб його не збирати. Потім сіє ще 4К і тільки потім буде збирати, скоріш за все. Та мені здається, що загально на Свена от білд оцей от з... Ой-ой-ой. Ще буде контроль. Ще... А, тут Блекінг Бар, мабуть, треба вийти. Виходить, імпетуси пішли, грає Армлєто. Користувай вже. Покі... А так стампід є. Вони можуть ще зараз піти. Другим темпом. Ой, гарно Нікс відіграв по трьох. Зачепили по боку, Свен вже поруч, але він рятує свого мідера. Це непогано. Бабоку тут відіграв. Рятовника. Поки мені взагалі не зрозуміло, яким чином повинні 5x5 вигравати файти IG. Це дуже важко зробити. І це дуже гарно, якщо поставлять і буде Панку там їздити. Mm-hmm. Я розумію, що все ще є Свен з Блекінг Баром, і нічого на нього немає, але він їй це не буде руйнувати, думаю. А, він Яшу купує. Вирішив, що Блінк почекає. Я би, блін, прям зовсім казав, що почекає, тому що ти граєш все ж з кентавром, і ти завжди можеш на стампіді бійку почати. Якщо ти не залишаєш його на ескейп від Фенікса, то можеш з нього просто почати. І цього Фенікса за стан просто вбити. В тебе є Шторм, який може стрибнути. І в нього БКБ з'явиться. Трохи потрохи. А в нас там Рошан з'явився, якщо що. Вже є на ботимі. Спробувати його вбити. Ой, як ще... А щось Шторму прям не вистачає на творчості. Знайшли. Стампід. Пайп. Блейд Мейл. Поруч нікого немає. Блін, встиг натиснути, тому що бар'єр працює. Ну от пайп дає можливість інколи такі хайлайти зробити, я так казав. От так от хепен. Shit happens. Shit happens, да. Пайп. Я вважаю, що пайп зараз, я б казав, він переапаний. Занадто гарний айтем, який зараз існує. Тому, ну, ти його збираєш, і бар'єр в тебе є, цей, який дає можливості блінк натиснути, і працює на всю команду. Це прям виглядає дуже гарно. Пішли шукати, пішли в рушпід. Рошан каже, що мене б'ють. Чуємо рор. Стампід поки що на ХД. Дуже довго йдуть. Дуже довго йдуть, але й дуже довго вбивають Рошана, тому, мабуть, і встигнуть. Зараз Флай-Флай
побачили його. Його б'ють за Рошана, звісно. А кого там ще зачепили? Та нікого не зачепили. Скейпу немає, не вийде Бобока. Слухай, а мабуть... Та ні. Мабуть, Рошан він того і... Не вартував, думаю. Ну що, в них зараз новий хуск, який піде на фарм з цим Аєгісом. Якщо вони зараз щось створять з цим Аєгісом, питань не буде. А якщо він знову піде фармити трикутники 5 хвилин там буде вбивати кріпчиків, то тут питання. Свен вже на 3К більш має, ніж Хусік. Якщо темп буде стримуватись, то через десь 3-4 хвилини в нього набагато більше нетворця буде. Ну, в нього вже сіє, так. Так, так, так. І я про те, що в них оцей ЦК, який... Ну, з не дуже швидким оркідом з'явився, він зараз просто не грає, його не існує на мапі, його там вбили спочатку 3-4 рази, зараз його знайшли, знову вбивають, і в нього цей швидкий оркід-армлет, він нічого не робить. Краще вже було знову робити мідас. Да. З таким темпом гри краще вже робити мідас. Юма забирає Торментора, Флай отримує для себе шарт. Непогано. Ну і в Юми 20 рівень з'являється. Зараз обирати собі талант. Вирішив собі гарпун взяти спочатку, потім, напевно, буде виходити в Дедалус. Взяв собі Warcry Armor, плюс 8. Опа, а що тут роблять IG? А IG пробують скористатися смоком. А вони пішли, так, шукати когось вбити за Єгісом, і спроба буде вдала, але по саппорту, скоріш за все, стампід натиснув, не рятують. Інчу, стампід, а не вийшли в бійку зайти, ось зараз просто зникає. Поки що непогано працює Алібарда, яку натисли. Що, вони будуть царчати Аєгіс? Ні, Блейдмейл, купа шкоди, закінчується Аєгіс, Свен пішов шукати. Та ні, ти подивись, він просто знищує їх. Да. Там яйце зникло, пум, камер, дабл кіл, там ще і флай, з якого все починалось, він вийшов з бійки. А що, треба вийти просто? Він не вийде. Ой, блін, Ну, вони якось... Штармамани немає. Але все одно, вони втрачають Аєгіс, вони втрачають трьох героїв, вони втрачають яйце Фенікса, і це все на розмін Кентавра та ГДС від Свена. Ну, якось не дуже багато. Він за Аєгіс майже нічого не зробив, вони вбивають Кентавра і все. Ну, не можу казати, що я... Що мені подобається цей ЦК, це по-перше. Але до нього небагато питань, тому що проти нього грали як проти Штарма на міді. Його просто постійно там в трьох, в чотирьох знищували. Але Шторм, як ми бачимо, все ще може стрибнути, когось зачепити та разом з Феном вбити. А ЦК трохи важче, тому що якщо він прям піде в бійку, він вже не повертається. Да. Гарпун сіє, наступний Крісталіс. От замість Брейсера з'явиться Крісталіс. І оце вже буде прям, ну, дуже боляче. Там прорахувати шкоду буде вже важко, тому що якщо зараз ти бачиш, там Фен під ГДСом вб'є і, ну... Ти можеш рахувати шкоду, яку він вносить, то потім, коли там шматки від Крісталіса будуть відривати, вже важко. Да, і БКБ просто... тут також не рятує. Він зараз бере БКБ, а що це дасть? Ну, Свен все одно всі ілюзії прибере, і його також прибере, тому що це не додатковий армор. А це дасть, Вітя, сміливість бути собою. Це Myself від Ів Сен Лоран. Переходьте за банером під трансляцією та відчуйте аромат свободи. Я вже пішов. Мені дуже не вистачає аромата свободи. Вибач. Знайшли Фенікса, він стрибнув, яйце він не тисне, загинув дуже швидко. І це не буде його майже хвилину, це є можливість піти зруйнувати вежу зараз. Чи Т1, чи Т2 одразу підуть. Ну, Юми каже, хочу одразу Т2. В нього ще й нейтралка, яка допомагає. Пуша ГДС вирішив не тиснути. 21-го рівня він. Ну, це прям... Занадто багато в нього по нетворсу, якщо подивитись. Ми не дуже часто зараз бачимо цього Свена, тому що їм, ну, мало хто грає. Тому що зараз є Луна, зараз є Медуза, такі керрі, яких постійно обирають. Найбільш стабільний, скоріш за все. Поїхав Панго. А що, ТП тиснути треба? Так, він натиснув ТП. Але от я... Декілька разів бачив Свена, і він непогано виглядає. Він по темпу фарма прям тримається.
і Шкоду пропоную потім. Було б мємно, якби оцей горішок добив просто пан Голєр в БКБ, знаєш, там коли тичка по 150 прилітає, а в тебе нетворс отакий от як у Enchantress, то мені здається загально, що таке могло статися. ГМ купляє Худен для того, щоб контролювати максимум карти. Ну слухай, стрибок. Ой, знову Фенікс, він тільки-тільки повернувся, гарпун, станчик пішов, і це треба тиснути, і мабуть відійти. Стампід поки що не тисне, каже, що не треба. Ну так і є, вийшли. Все, і просто міт хочуть. А вони хочуть міт, так. Так правильно. А що там, ну, Фенікса немає, Свен все, що має блекінг. Так його не б'ють швидко, типу, ви не зможете його вбити швидко. Ну от зараз спроба буде. А що, вони хочуть його стрибнути? Боже. Його сіє! Боже! Його сіє, ви нічого йому не робите. Ладно. Буває. Це, судячи за все, кінцева зупинка, це піхрани. Це піхрани. Це вони, ну а що тут робити? Так, а що, в нас просто за сьогодні Азуре і Айджі вилетіли, правильно? Так. Ха. 0-2-0-2. Не вийшло трохи. Ну, ще грають, але я не бачу, чим їм чіплятися за цю гру. Вони прям, ну, погано виглядають. Юл, зараз буде кінтавр, стрибнув. Але Сія гарно працює. Тут зараз буде гарпун. Рятує його трохи пангу, але ненадовго. Емо, ще декілька тичок. Кентавр поруч, зачепили, вбивають його, байбеку немає. І ще один стан буде. Да, від кентавра по двох треба тиснути гудгейм. Я думаю, тут немає сенсу грати далі. Ну щось дуже швиденько, півгодини пограли і до побачення. Байбек від Фенікса, але ультимейта в нього немає. Не знаю, чого вони тут намагаються зробити. Скоріше за все, і Хусік зараз байбек натисне. Тому що, ну, йому просто трон зараз руйнують. Треба щось робити з цим. Або ФКшити. Або натиснуть ГГ, то да. Вже... І можна от наступну паблік прочавити на Хускарі, і от там точно виграти можна. Ага. На ласт пік Хускарі 24. Або Неверсвіл. А, стоп, що? Стоп. Я тільки зараз на це звернув увагу. Чого? Там у мужика на Chaos Knight грань і раціональність. Правильно? Не подобається тобі ця грань. Оця, яка з Reality Rift, ти ж зрозумів, да? Оця, який брейки накладає, там щось сайленси, такі от приколи там. Ну, тако що брейк погано. Ні, а додаткову ілюзію ти не хочеш на халяву отримати? Та де тут проти свіна додаткова ілюзія? Де вона за... буде? Вона на фарм. На фарм, так, згоден. Ну, бачиш, йому тут не далі. Та навіть на відпушу цей, от, знаєш, білд зробити собі з тим, що ти шарт просто береш і в голову прилітає дві люди. Ти вирішив доколупатись до флу-флу за грань? Ну, в нас тут, якщо ми почнемо цей шлях чіпати флу-флу, ми не закінчимо ніколи. В нас буде до кінця сьогоднішнього ефіру, ми будемо до флу-флу доколупуватись. Ганнер знайшли. Юл. А хтось поруч є? Рятувати не хто? А, БКБ. До побачення. В нього такий прикольчик. Стоп, що? А, так він... Мужик, а що сталося? Вайблейд мейл ще є. Може, стоп, що сталося? Я не знаю, а мабуть там... Допоможіть бачите? Хто-небудь! Та ні, там нікого немає. Допоможіть хто-небудь, я залишився біля порталу. А що йому збило тепер? Він сам від мене. Він сам від мене? Ні, ну мені здесь... Ну да. Ну, тоді тут допоможіть хтось. Допоможу, не треба волати тут. Але, ну, я не граю на цій карті. Допоможіть. Це от коли ти їдеш мєм з велосипеда? Тут допоможіть хто-небудь. Да. Палку собі в тебе влупив? Да. Допоможіть! Ну хоч хтось, я все зробив. Ні, в такий момент треба, знаєш, це мєм робити, треба, ти вставляєш собі палку в колись, такий, клята, команда, ніхто не допомагає. Так треба це було зробити. Команда руїнерів. Знову 1x9. АФК-боти. Так, АФК-боти, знову 1x9. І де ви всі? Вони всі тут. Ми на бійку йшли. Чому ви не сказали, що ви не прийдете? Є відміни в ТП. Так, добре, що тут? Dragonlance хоче собі збирати далі. Enchantress, там же і Boots of Bearing, і Solar Crest, і знову підкопали, ага. Так, а ні, а що? Так, а далі? А далі що буде? Вони навіть не можуть перерахувати контроль на нього, із-за того, що Сія — це яка статус Resistance дає. Я буду машинити на цей тим завжди. Стрибок, зачепили, ще один стан, Юл натиснув, він БКБ не натис, тому є можливість трохи пограти, а Stampede треба тиснути, щоб вийти. Так. Блекінг Бар поки що не КД, Блейдмейл натис і повертається одразу. Каже, я ще хочу бійку. І бійка йде. Загинув Фенікс, шторма вбивають, але ну... Два удари на Нюкса. Ви на власні очі все побачили, що робить Свен.
Емо такий біжить, я каже, ще хочу бійку. І він каже, давай ще бійку. Disarm, Silence, тут... Йоу, давай, він якурсе! Він якурсе в Enrage, коли... На, два удари, знову майже помирає Нюкс. Іде далі на Емо, його вбиває. Це, друзі, ну... Ну так, це кінцево вже. Ми будемо дивитися зараз за тим, як закінчується потроху ця карта, але загально... Та вони нічого не зробили. Якщо відверто кажучи, подивись, вбивств немає. Вони грають з Хускаром ЦК, і це повинна була бути швидка гра. Я маю на увазі темп гри від IG, що вони повинні бути, були йти, щось когось вбивати постійно з Хускаром, стрибати. Все інше, і вони непогано почали, тому що знищили Шторма з міду. Це герой, який міг також... щось робити на мапі, але як ми бачимо, цього не сталося. Вони за Єгісом просто 5 хвилин вбивали кріпів на трикутнику. Блін, ну, насправді гарна серія від Юми, теж варто відмінити. Загалом він дуже гарно відіграв. Він дуже гарно відіграв, до нього питання як до керрі немає. Ну, якщо порівнювати його перформанс проти Флуфлу, то тут прям, ну, вибач. А що вони спробують кентавра вбити? Там, ну, щось там на Свена бекканули. Куди там, флуфлу немає. Ге, кажуть. IG, дійсно, Outgame програли 2-0, швиденька друга.